Так, а що я мовчу? Новий пустий документ. Ми маємо корм. Значить, новий пустий документ. Знайти. От якраз маємо 640 на 480. Так? Ставимо. А так, тепер йдемо до ісходника. Ісходник у нас є на робочому столі. То я показую, як я робив. От. От відкриваємо ісходник. Поки що ми будемо працювати з розрішенням 940, а потім ми його переробимо на таке, яке потрібно на сайті. Так, маємо один об'єкт. Відкрити двері. Як ми це робимо? Беремо маску. Маску по кісті. І намагаємось виділити двері. Тут трошки. О. Треба поставити тут зелений хрестик, щоб маска зберігалася. Маска. Так. Маска. Маска. Тепер треба заповнити повністю. Візьмемо 100. Заповнимо. Заповнимо. Так. І тут маска. Абріз маски. Удаліть пустоти. Так. Маємо. Майже. Тут трошки підправимо. Підправимо. Дивимося. Червоне тут. Що підправимо? Червоним. Так. Вирізаємо. Вирізали. Ставить як новий об'єкт. Маємо. Тепер той об'єкт треба двері відкрити. Так. Що ми робимо? Йдемо в ефекти. Ефекти. Трьохмірні ефекти. Трьохмірний поворот. От вже він в мене тут є. Налаштований. Двері відкриваємо на 16 градусів. Окей. Двері відкриті, але потрібно тепер їх розширити. Підігнати. Підганяємо. Є. Тепер потрібно їх зробити об'ємні трошки. Йдемо знову в ефекти. В мене є додаток до Corel'а, фільтри Alien Skin. Йдемо в фільтр екструди. Ну, тут він вже налаштований. Тільки окей. Тут можна ширину двері зробити. О, двері будуть, наприклад, отакі широкі. Ну, нам такі широкі не потрібні. Робимо такі. Окей, окей. Ну, вони получилися нерівні, тому що ясно, що ми спішимо, але то можна підправити. Резинкою взяти, наприклад, тут
і стерти. Стерти. Ну що, зробимо ще лице Януковича, ставимо сюди, йдемо справка, екран приветствия, дивимося, а то ми тут Путіна вставляли, значить то його костюм, так, о, беремо Януковича, так, знову маска. Виділяємо. Копірувати. Ставить як новий об'єкт. Ясно. Тепер його більш-менш крутимо, щоб лице було так. Підганяємо більш-менш по розміру. По розміру раз. Тут так. Так. Отак. О. Є. Є. Тепер беремо настройка, колір, автонастройка. Не дуже. Значить, беремо в лабораторії коректировки зображень. Тут більше він червоний, да? Ставимо до червоного трошки його. І зменшуємо яркість, да? І насиченість. Насичений став, так, приблизно підбираємо, все, окей, маємо приблизно його лице, тепер що ми робимо, беремо інструмент клонування із сохраненого і починаємо стирати. А, тут я поставив прозрачність, ну, десь приблизно 73. От. І ще трошки тут. Зокрема, у ньому проголосили Віктора Медведчука небажаною особою у їхньому краї. На паркані маєтку виступили з написом «Геті Закарпаття». Далі. Для цікавості поставлю ще, наприклад, Путіна тут. Екран приветствия. Тут зберігаються файли, які я відкривав, коли робив демонтуватор. Ну, от, наприклад, ми його беремо. Знову маскою. Пройшлися по ньому маскою. Маскою. Копіруємо. Вставляємо як новий об'єкт. І той об'єкт переміщаємо за двері. Тобто він у нас буде за дверима. Тінь
Тінь от. Тінь на двері робимо. Тінь. Пішли. От. Наша тінь. Тінь. От вона буде закривати Путіна. Значить, беремо прозрачність тіні. Приблизно видно, тінь більш натуральна виходить. Все. Коли закінчили все, отакі у нас виходить перевірка кольорів. Тут є кнопочка така. Потім всі об'єкти об'єднати з фоном. Отримуємо один об'єкт. Далі беремо, наприклад, в ефекти йдемо. Знову Valiant Skin. Кольоровий фільм. Кольоровий фільм. Ну, от тут вже ефект є. Значить, де... тут є кольор. Різні ефекти кольора. Оранжевий. Більше оранжевого. Оранжевий. Далі. Золотистий. Нон. Оверсайт. Оверкаст. Так. Ну, візьмемо. Так, збільшимо, щоб більш видно було. Який більш такий не. Ну, нехай буде. Ні. Ну. А, ні. От, оверсайт. Ні. От, от той от. От той. Ні, от той. Так, окей. Окей. І, я знаю. Різні тут ефекти є. Бокіш, наприклад. Добавляємо. Края можна розмити. Тим ефектом края розмити і затемнити. Щоб виділити центральний об'єкт. Ну от. Тут типа антіго. Коротше, різні ефекти. Регіонал, Pure White. То, наприклад, його там розширяємо. Натураль лома. Беремо його. Не подобається чорний колір. Можна зробити коричневий. Так. От. Окей. Коричневий. Ну, майже все. Зберігаємо файл. Сохраніть как. На робочий стол. Вибираємо, як ми хочемо його зберігти. Тут є формати. HPG. Називаємо його проба. Про просто. Сохраніть. Все. Окей.